Всім добрий день! І знову ми в етнографічному музею. Сьогодні по цьому музею прогуляємося по подвір'ях, обійстях, кожне заглянемо, кожний будинок знімемо. До речі, гуляємо по музею і підходимо до першого двору, а навколо мене дивовижної краси й довжини пасма дівичого винограду. Ось ці багряно-червоні коси, це і є він. До речі, також непоганий медонос. У мене на батьківщині теж росте дівочий виноград, який захоплює покинуті хутори зверху донизу, але такого розміру рослину вперше бачу. Отак, любуючись виноградом, заходимо на перше подвір'я, приміщення якого збудоване повністю з дубового брусу, а стріхи виконані з очерету. Я знаю, що майстри крили такі стріхи велика рідкість, та й робота їх дуже цінується, але мова зараз не про це. Зараз ми заходимо в будинок, часів не можу сказати точно яких, бо не знайшла таблички, але ми це з'ясуємо. Ось, все ясно. Сервант, комод. Навіть розетка є. Такі меблі я бачила у бабусі в селі на дачі, тож очевидно, що це 20 століття. Хочу звернути вашу увагу, що з усіх зручностей є лише одне – електрика, досягнення 20 століття. Готують на буржуйці. Так, і лавки саме такі. Сервант дуже схожий, який я бачила. Маю відчуття, що приїхала до себе на дачу, якби не деякі деталі. А це підсобне господарське приміщення. Ночви, виварки, тази, все, що треба в господарстві, якщо немає водопроводу. На столі всі кухонні прилади, тільки механічні, м'ясорубка, тертушки, навіть блендер є з правої сторони. А ось ця велика діжка з ручкою, я на 100% не впевнена, та й спитати ні в кого, але думаю, це маслобійка. Ремарка для тих, хто не знає принцип роботи. В діжку заливають вершки, і за ручку діжка крутиться до тих пір, поки вершки не взіб'ються і не перетворяться у справжнісіньке, свіже та натуральне вершкове масло. Більш архаїчну я зустрічала в себе в будинку, також на дачі, але вона представляла собою довгу тонку діжку, закриту з двох боків і з поршнем, довгим, всередині яким збивали вершки. Ну ладно, йдемо далі. А ось тут видно, що господарі були рибалками. Скільки ж тут знарядь? Ятира, вінтарі, крилачі, морди, волокуші, бредні, такімлі, кубаші. На жаль, зараз це все вважається браконьєрськими знаряддями. Скільки ж вони риби переловили у свій час? Я навіть трішки заздрю. Далі хозяйські спальня та вітальня, де все виконано у стилі 20 століття до воєнних часів. До речі, в минулих серіях я показувала прогулянку по пасіці минулих століть. Кому цікаво, ссылочка буде в описі до цього відео. Той самий усім відомий сервант. А ось ми зараз підемо у господарську спальню. Так, видно, що господарі люди не бідні. І радіола в вітальні, і дубове ліжко у спальні. Вже тут все передивилися, час і виходити. І ось бачимо чудо техніки – трактор. Трактори і зараз не дешева річ, тим паче тоді це було розкішшю.
свого типу. А зараз ми доходимо до халупи або хатинки Будковича. Зараз зайдемо всередину. Це вже цікавіше, не якесь 20-те, а війна з Наполеоном, початок 19 століття. І одразу кидається в очі маслобійка з поршнем, оно вона. Ну що скажеш, 100 років відмотали назад, речі простіші і їх менше, але цікавіше – сива давина. Це, я так розумію, курник. Все дерево, солома, очерет і все натуральне. На виході нас проводжають осінні хризантеми. Минаємо господарський сарай. Цікаво походити, подивитися, є на що. Бігають, граючись діти. Ходять, розглядаючи щось дорослі. І ще один будинок 19 століття. Коментувати поки що немає що. Ви самі все бачите на власні очі. Багато речей залишилися незмінними, і я їх дуже добре пам'ятаю. Ну що ж, ходімо далі, обдивимося цей будинок. Гадаю, всі цікаві речі в одне відео не помістяться, тому планую зробити ще декілька серій, але вже з трішки іншими темами. Ось і кухонька. Tam na przykład zagroda młyńska, to byliście Państwo, będzie też taka zagroda, że też tam jest kącik szewski, że szewc tam po prostu urzędował i też tam buty robił, naprawiał, skóry szył. Jest też kuźnia, czyli był kowal, jest kościół, czyli... Elektryczność to po wojnie chyba dopiero mieli, nie? Czy Tak, przed wojną tak, jeszcze? tak, bo wtedy nie było, na początku XIX wieku nie było jeszcze. Хата з Козуб 1850 року. Тут нас зустрічає велосипед. І одразу пізнаю будинок післявоєнного часу. На дворі колоритний журавель. У мене на батьківщині також такі зустрічаються, де є підземні води і залягають не дуже глибоко. І ось сільськогосподарська механізація столітньої давнини. Я мало розуміюся на історичній техніці. Бачу преси, машини, сільськогосподарські навіски, сівалку, косилку, різноманітні знову ж навіски.
Та є сам трактор. Призначення деяких машин залишаються незрозумілими. Залишається лише здогадуватися. Але ми підемо й далі. Проходимо сарайчик 19 століття, квітничок. Мабуть, саме такі і були біля кожної хати 100 років тому. І стріхи зовсім не такі, як їх малюють. А товсті, фундаментальні стріхи вражають. Льох дуже схожий на ті погреби, що є і в нашій місцевості. Частенько зустрічаються. Ну і підсобні приміщення. Дуже цікаво і багато різних речей. А ось і віз. Я вже уявляю, як господар їхав зі своїм крамом на ярмарку. І жертвниці є тут різноманітні. Також 19 століття. І краєм ока можна помітити зліва колоди, а з іншої ціпи та лопати. Саме такі зустрічаються і по нашим хуторам зараз. Час сьогоднішнього відео добігає кінця. Якщо вам було цікаво, запрошую вас до наступних серій, бо це далеко не всі цікаві речі, які я побачила за сьогодні. Сподіваюся, ми з вами ще зустрінемося і побачимо ще цікавіші і захоплюючіші місця. Тож, дякую вам усім велике за увагу, час та перегляд. Усім гарного дня!